У Дніпропетровському зоопарку страуси Ему, Ішка та Озі живуть вже більше 4 десятків років. Розрізнити їх за зовнішнім виглядом практично неможливо, тільки за характером. У кожного він свій. Вот этот более, видите, такой смелый и ходит это самое, а этот более ленивый. Ленивый и долго спит. Наскільки любить спать? Що вже на вулиці сонце, вже 15-20 градусів, а він до сих пор під батареєю лежить холодною. Також пані Надія розповідає, обидва за натурою не агресивні, навіть навпаки. Це животне спокійне, от видите, він ходить, общительний, він ходить, вони, там і голуби, і інші птиці будуть, вони нікого не трогають, вони з ними діляться, своєю їдою діляться, все як положено. Після старту проєкту з опікунства пройшло майже 3 місяці. Волонтери звернули увагу на те, що ніхто не хоче брати під опіку цих 2 птахів. Причину такої непопулярності вони жартуючи – бачають у зв'язку зі столичними родичами з колекції Віктора Януковича. Що плохого, що я підтримував? Скажіть. Що ви підтримували? Що я підтримував цих страусів? Що плохого в цьому? Колектив 9 каналу до страусиної проблеми не залишився байдужим та спробував виправити ситуацію. Взяв Озі під 100% опіку. Страус був неохоплений. Якось стало його жалко, тому що міф про те, що страус боягуз і ховає голову в пісок – це неправда. Треба прочитати і дізнатися. Страус – гордовитий птах, який нікого не боїться, який не лізе перший у сварку, але якщо вже на нього нападають, він дає відсіч гідно своїми міцними лапами. Я вважаю, що сучасна журналістика – це щось на кшталт страуса. Він не ховає голову в пісок, він не наражається на неприємності, але якщо вони виникають, він один із перших іде в бій. Для повноцінного раціону цих птахів потрібно багато овочей, зерна та комбікорму. Важливий нюанс, що на залишок від опікунської допомоги активісти зоозаботи планують розширити приміщення, де взимку страусів ховають від морозів. Є необхідність улучшати їх умови обитання, тому що домик, де вони зимують, він дуже маленький. Ми хочемо його увеличити, розстроїти. Можливо, опять же, за опікунські средства, якщо буде залишатися від питання, ми будемо щось перестраювати. Такий наш план. На сьогодні у Дніпропетровському зоопарку городяни під опіку взяли вже 65% тварин. Без уваги зараз залишаються вовки, барани та козочки. Тож, якщо хтось хоче взяти приклад із 9 каналу та долучитися до доброї справи, всю необхідну інформацію про проєкт можуть знайти на офіційному сайті благодійного фонду dnieprzoo.dp.ua. Активісти зоозаботи сподіваються влаштувати всіх тварин уже до кінця цього року. Ольга Дабаріна, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.